Слава нації, пані та панове! Наша тема сьогоднішня надзвичайно гостра, яка викликала в суспільстві шалену дискусію. Це свідчить про хворобу українського суспільства. Але перш ніж перейдемо ми до цієї теми про мобілізацію і ухилянство, маю для вас і дуже сумну новину, бо загинуло двоє моїх побратимів із Національної гвардії України, рубіж, а саме Сила Свободи, 4-та бригада. Загинули ще 14 квітня Антон Григорович Андруша, а також Сергій Миколайович Ковальов, бійці 4-го батальйону Сила Свободи, бригади швидкого реагування Національної гвардії, рубіж. Вічна пам'ять нашим героям, вічна помста ворогові і, я сподіваюся, усвідомлення того, що ці люди мають бути кимось замінені. Бо самі по собі воїни не з'являються на передовій, а гине їх, як бачимо, багато. Я складаю шалену подяку кожному воїнові, але називаю передусім своїх побратимів. Я думаю, що ви розумієте, чому так відбувається. Отже, вічна пам'ять всім і вічна помста нашому ворогові. Буквально 24 квітня з'ясувалося, що консуляти у різних країнах світу припиняють певні дії щодо українців, які перебувають у тих країнах. Тобто ці дії мають обмежений характер щодо їхнього перебування там, незалежно від того, що закон про мобілізацію ще не набув чинності. Закон про мобілізацію має набути чинності 18 травня. І саме відтоді мали почати діяти ці консульські обмеження. Але вони почали діяти від 24 квітня. І цей пробний камінь неабияк збурив не лише ухилянтів, які опинилися за кордоном, і, напевно, не лише ухилянтів, а українців, а також і всередині нашої країни відповідні категорії людей. Власне, на цю тему я хочу з вами поміркувати, хоч я намагалася не торкатися цієї теми мобілізації, бо завжди була переконана, що закон про мобілізацію треба було ухвалювати в 2022 році, що найпізніше в квітні-травні. Але поза як наша влада абсолютно була не готова до війни, а готувалася до шашликів, прокладала дороги, це дуже важливо, ліхтарі, пригадуєте виступ Зеленського, що неважливо, кому ми ставимо пам'ятники, неважливо, якою мовою ми розмовляємо, неважливо, кого ми маємо за героїв, важливо, щоб дороги були заасфальтовані і ліхтарі світили. Тепер з дорогами проблеми, зі світлом також, але головне, аби нарешті було світло в головах. Тому, очевидно, в цієї влади зі світлом в головах була проблема. Позитив лише полягав в тому, що реально ця влада не здала країну Путіну відразу, як це, до прикладу, робив Порошенко через мінський формат. Наголошую на цьому особливо, тому що, на мою думку, Іловайський котел – це була спільна змова Путіна і Порошенка для того, щоб у цьому так званому зеленому коридорі розстріляти впритул українських добровольців. А потім під тиском Путіна і під тиском шокового стану українського суспільства укласти у вересні мінський формат. Так воно було зроблено. Наступний був крок – цей мінський формат завести у Конституцію України, надавши особливого статусу так званим формуванням ОРДЛО, тобто завівши в Конституцію владу Путіна на окупованих українських територіях 2014 року. Коли почалося велике вторгнення Московії в Україну, ця влада
не погодилася на сприйняття подальшого мінського формату, хоч, пригадуєте, якісь перемовини у Мінську відбувалися. Суспільство на ці перемовини зреагувало вкрай негативно, і, можливо, через те вони не мали свого продовження. А ми реально стали до великої героїчної оборони. І тримаємо країну вже третій рік, всупереч усьому і всім. Тому хто ж такі ухилянти? Спочатку визначення філологічне, а потім визначення контекстуальне, а потім що з цього випливає і до чого це може призвести. Це я, так би мовити, вилию дзбан крижаної води на тих, хто сьогодні стає на бік ухилянтів. Отже, ухилянт – це людина, яка ухиляється від чогось, каже словник української мови. В дужках зазначає «від служби в армії». Далі, у часи війни це військовозобов'язаний, який ухилився від повістки для звірення військово-облікових даних, та той, хто уникнув відправлення до армії. За це йому загрожує або адміністративна, або кримінальна відповідальність. З огляду на ухвалений закон про мобілізацію, здається, кримінальну відповідальність усунуто. Якщо я помилилася, то виправте мене, будь ласка. Справді, краще, щоб відповідальність була адміністративна, аби дійсно людину з її вміннями залучити до захисту держави. Але, повторюю, це треба було робити вміло, починаючи з 2022 року. Що означає ухилятися? Ухилятися від армії – це те саме, шановне панство, що ухилятися, наприклад, від своїх батьківських обов'язків. Скажіть, будь ласка, це нормально ухилятися від батьківських обов'язків? Це нормально ухилятися від своїх обов'язків, до прикладу, доглядати за батьками поважного віку. Що означає ще ухилятися? Ухилятися від армії – це те саме, що ухилятися від вивчення української мови. Що вам дало, шановні рускоязичні громадяни України, ухиляння від вивчення української мови? Це нам всім дало мотивацію для Путіна захистити вас, рускоязичних. Бо якщо б українці в один мент заговорили українською мовою, реально Путіна би це насторожило. Він ж прийшов вас захищати. Отже, це ухилянство і від мови, і від знання історії, і від догляду за своїми батьками, і від догляду за своїми дітьми нічого доброго не дає. Воно пропонує вам особисту поразку. Ви стаєте маргіналами в суспільстві. І, чесно кажучи, мені до цього абсолютно байдуже. Мені абсолютно байдужа особиста доля таких людей, які ухиляються у тих сферах діяльності, які я назвала. Проте є, власне, зараз такі ухилянти, ухилянтність яких загрожує безпеці країни. А це вже мені не байдуже, тому що це стосується кожного з нас, тому що це стосується існування української держави. Тому таке ухилянство – це не чиясь примха, це те, що насправді обумовлено нашою Конституцією. Що ми читаємо в 65 статті? Захист вітчизни, незалежності та її територіальної цілісності України, шанування державних символів є обов'язком громадян України. Вони чомусь тепер всі згадали про свої права. Не існує прав без обов'язків. Коли ви стоїте біля світлофора і бачите червоне світло, це означає, що ваш обов'язок зупинитися. Якщо ви нехтуєте тим обов'язком, ви створюєте проблему не лише для себе. З вами все зрозуміло. Ви самі себе викинули за межі закону. Ви створили проблему для інших людей. Це для мене важливо. Ви мене вже не цікавите в цій ситуації. Так само і з ухилянством у плані закону про мобілізацію. Отже, такі люди, повторюю, є загрозою для національної безпеки. І за це слід карати. Бо непокараний злочин відтворюється і наростає. І цей непокараний злочин не дає можливості чесним і відданим людям нормально працювати. Не можуть одні воювати, а інші жирувати.
Це несправедливо. Пункт другий. Закон про мобілізацію, на мою думку, повторюю ще раз, ухвалено надто пізно, що і спричинило цілий комплекс проблем, а, зокрема, неможливість ротації для тих воїнів, які на передовій із перших днів війни. І думати треба передусім про них, а не про тих, які вигадують будь-які причини для того, щоб ухилитися від виконання 65 статті Конституції України. Що вони роблять? Вони знайшли дуже цікавий спосіб. Вони ховаються в студентських аудиторіях, і вони ховаються за кордоном. А тепер за кордоном в українських консулятах чинять безпрецедентні жахи, які ми спостерігаємо вже тепер у Польщі. Цікаво, де ж були ці ухилянти, які зараз сидять у Польщі, коли поляки блокували наші вагони із зерном? Їх не цікавить українська проблематика. Їх цікавить тільки свій примітивний шкурний інтерес. Жерти, веселитися і забезпечувати продовження свого роду. Скажіть, будь ласка, чи Україна має перейматися такими людьми? Ні. Україна таких людей має з величезним задоволенням позбавляти, на мою думку, громадянства. Але, позаяк наша чарівно-казково прекрасна в дужках влада абсолютно провалила закон про мобілізацію, звісно, через це така реакція у суспільстві, то виникає запитання з'ясувати, чому ж вони цей закон провалили. Тому що для них Україна, для тих, що сьогодні є владою, ніколи не була Україною понад усе. Для них це була територія для бізнес-інтересу. От так само, як для тих, які зараз ухиляються за межами України. Вони просто приїхали заробляти гроші. Їм плювати, що відбувається в Україні. Один сьогодні навіть на телебаченні відкрито заявив, що не люди мають воювати, бекаючи і мекаючи про рік, а, наприклад, зброя. Цікаво, як сама зброя без людини має воювати. Інше згадало, що в Україні корупція. Ну то їдь в Україну і борися, хлопецько, з тою корупцією, а не сиди в Польщі і розповідай, що в Україні корупція. Отже, тобто для влади насправді Україна була територією для заробляння грошей. Гроші вони заробляли фантастичні. Я маю на увазі передусім 95-й квартал. Основним інструментом заробляння грошей була ржака, даруйте за це слово, над нами, з вами, українцями, передусім з наших, з вами, націоцентричних цінностей. Навіть з таких трепетних, як Голодомор. Пригадуєте, як було названо Ющенка містером Голодомором, і як було названо майданівців, що до них варто було би прикріпити якісь там палички, з допомогою яких вони з огляду на свою неспинність на майданах виробляли би електроенергію. Це все казали ці люди, які зараз очолюють державу. Якоюсь мірою ракети їх опритомнили, але, на мою думку, зовсім ненадовго. Отже, саме ми, своєю безхребетністю дозволили їм нас ненавидіти. Сьогодні ми спільно платимо за це свою високу плату. Таким способом влада втрачає довіру у суспільстві, що під час війни є надзвичайно небезпечно. Але щастя українців полягає в тому, що вони, як ніяка інша нація, вміють фантастично змітати цю владу, яку перед тим так численно і пасіонарно садили на трон. Тому ця влада має це усвідомлювати. І якщо сьогодні хтось і виступає проти ухилянтів, то це також є наслідком хибної мобілізації чинної влади. Хоч в контексті абсолютному ухилянство – це наймерзенніша річ, яка може бути під час війни. Це був пункт другий. Пункт третій. Пункт третій стосується обмеження, знову ж таки, тих консульських послуг для ухилянтів за кордоном. Це добре, що ми побачили, скільки там, за кордоном, зібралося усілякої гедоти. Це дуже добре, що вони зараз усю цю гедоту викинули на відкриті екрани. Це дуже добре для наших законотворців подумати над тим, як би тих людей тепер позбавляти громадянства, бо вони самі себе
позбавили України. Висновок. Всі аргументи на користь ухилянтів – це насправді аргументи на користь Москви. Москва аплодує, спостерігаючи за тим, що зараз, до прикладу, відбувається в Польщі, які беруть в облогу український консулят. Моя найглибша зневага кожному, хто це робить. Я ніколи не загравала з юрбою. Навпаки, максимально дистанціювалася від неї. Демократія – це не те, що зв'язує руки, а те, що насправді є інструментом справедливості. Не може. Ще раз повторюю. Один воювати, а інший розкошувати. Четверте. Найбільше нас цікавить, що буде, як все не буде, буде. Що буде, якщо нам не вдасться мобілізувати стільки людей, щоб втримувати фронт. Для того, щоб відповісти на це запитання і не ворожити, і не аж дуже тішитися американською зброєю, бо не штука, що вона приїде, важливо, щоб було кому цю зброю використовувати. Так от, щоб відповісти на всі ці нові виклики, перед якими ми опинилися, є сенс подивитися куди, що ми завжди з вами робимо на наших відео, подивитися у нашу історію. Історія дає відповіді на всі наші запитання. Це по-перше. Крім того, історія дає шанс розімкнути хибне коло. І я зацитую вам думки двох дуже знакових людей. Однієї людини, яка ще живе, має 87 років, живе в Одесі, я встигла з цією людиною зустрітися, Олекса Різників, видатний український письменник, державний діяч, крім того, що письменник, ще й вужче скажу, унікальний поет, ще й видатний український мовознавець, так от він розмірковував над тим, чому українці програли національно-визвольні змагання в 17-21 році, і цитує свого дядька. Свого дядька. Ви можете на Фейсбук написати йому, аби він вам більше про це розповів. Отже, зацитую. «Ми програли, бо ми не хотіли воювати», стверджує Різників. І цитує дядька Дем'яна. «Прийшли до нас у село в 918-19 роках. Скликали сход». Зверніть увагу на це слово. Сход. І кажуть. «Ми боремося за самостійну Україну. Хто до нас хоче йти, давайте записуйтесь. Ми вас побриємо. Буде у вас оселедець на голові». Тато, який уже знав про звірства більшовиків, це як почув. «Ти що, здурів? Як так? Іди сюди». Загнав його у підвал, я так зрозуміла, це родича Різникова, загнав його у підвал, зачинив там, поки ті гайдамаки не бачили, що він бритий. А трохи пізніше приходять більшовики. Тобто не пустив сина з гайдамаками, розумієте? Минає якийсь час, в село заходять більшовики. Зібрали сход. І всіх чоловіків, які були, що зробили? Забрали з собою. Вони не просили. Хто хоче, йдіть за нами. Вони соломіць. Забрали всіх. І пішли хлопці. І пішли. І, зокрема, той бритий. І пішли воювати за більшовиків. Така у московитів була тактика. А ми, українці, так м'якенько, ніжно. Хто хоче, то йдіть воюйте. Як от в пісні. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдемо за Україну воювати. Але не всі. А хто тільки захоче. А якби, каже Олекса Різників, були всі юнаків мобілізували, то тоді б нас і армія була. І була б у нас сила. Зашкодила, висновок робить Різників, м'якотілість українська. І соціалізм Винниченка та тодішніх провідників. А яку б ми мали тепер красиву Україну? А скільки б людей у нас було? Щонайменше 50 мільйонів. І не було б голодомору. І репресій б не було. І терору б не було тоді, коли ми мали свою армію. Але своєї армії ми тоді не створили. Ось такі розмірковування в мовознавця, письменника-дисидента Олекса Різниківа, якому 24 лютого 2024 року, саме на його 85-ліття, московити зробили великий подарунок. Пішли знову великою війною на українців.
А нещодавно ракета, яка влучила в Одесі, буквально впала за два будинки від будинку пана Олекси Різникова. І ще один історичний відступ. Вже від воїна, тому що Різників не воював. Різників десятки років сидів в тюрмі. І саме тюрма зробила з нього вільну людину, тому що саме в тюрмі він потрапив під вплив наших з вами воїнів, упівців, яких не треба було мотивувати йти воювати, які просто розуміли, що якщо не будуть воювати, то не тільки не будуть України мати, а себе не будуть мати. Тому спогад ще одного сотника армії УНР, видатного українського поета, історіософа Євгена Малонюка. Були величезні склади зброї. У нас все було, каже Малонюк. Був багатий людський матеріал. Була територія. Але ми програли визвольну війну. Чому? Бо ми її майже не грали. Ми не хотіли воювати. Бог дав нам єдину на землі країну, каже Малонюк. Немає на світі такого підсоння. Зверніть увагу на це чарівне слово. Тепер ми кажемо клімат. Таких краєвидів, такої щедрости ґрунту, такої чистоти роси. Нема такого ніде, каже Малонюк. І здоров'я роси. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, цитує він Тараса Шевченка. Але ми не захистили цієї країни, бо ми її майже не захищали. Зверніть увагу на гру дієслів видових. Не захистили, бо не захищали. Не можна жити на дурничку, каже Малонюк. Мені все так казав брат мій, до речі. І тато також так казав. Не можна жити на дурничку. Не можна довго існувати в кредит. От американці дали нам зброю в кредит. Не можна довго існувати в кредит. Не можна існувати історично, тобто посідати землю, не виконуючи перед нею обов'язків, яких, що їх та земля покладає на насельників, обов'язків всіх, поточнює, географічних, історичних, геополітичних, геокультурних і навіть історіософічних. Але ми їх не виконали. Чому? Бо не виконували. Грушевський залишив біля десятки біблій, він має на увазі десятитомову його історію України, де оспівував улюблені маси. І ці маси, і пропагував через ці маси ненависть до влади. Це те, що ми маємо сьогодні в українському суспільстві. Ми обираємо владу і відразу десь там з половину терміна починаємо цю владу ненавидіти. Драгоманов підвів під це все ідеологію. Винниченко, увага, скерував енергію еліти на що? На статеві проблеми. Так як у нас всю нашу енергію, оця ліберація нікчемна, скеровує на гендерну політику і на захист спільноти ЛГБТ. Те саме, тільки тоді Винниченко не знав, що таке ЛГБТ. Він мав пункта на іншому. Прочитайте його новелу «Мент», будете знати на чому. Навіть ранній Петлюра, увага, пише Маланюк, був проти. Ранній Петлюра був проти власного війська. А той, хто був за нашим військом, його послали на Кубань, а потім повісили. Я маю на увазі Міхновську. І що їм то дало? Смерть. Але ніхто з того покоління не розповів масам, каже Маланюк, що таке Москва. Ніхто не розповів. Ані Польща, ані Туреччина, ані Схід, ані Захід. Знайшлась одна єдина людина, яка розповіла всім, що таке Москва. Це був Донцов. І вони назвали його фашистом і прокляли його. І досі не повернули йому належної пам'яті. Ми програли визвольну війну. Підкреслюю, ми хорунжі і поручники 18-19 років, бо ми мусили пазурями і зубами робити те, що від нас вимагає війна, так як це роблять сьогодні наші воїни. Але ми, бачачи, хто були ті міністри і ідеологи, відчуваючи трупний сморід драгоманівщини, ми з морального ледарства нашого, геніальний вислів, ми з морального ледарства нашого, ми воліли в них вдивлятися, як справжніх людей, і виконувати їхні отруєні рабством накази. І виконували ці отруєні рабством накази. А сьогодні інакше. Навіть великий Василь Тютюнник винен, як винен менший Тютюнник Юрій. Винен і страшно Павло Скоропадський.
Це для тих, хто з нього робить героя. Винен Мазепинською своєю запізненістю. Геніальне формулювання. Мазепинською своєю запізненістю Симон Петлюра. Винна вся генерація. І винні в ній саме найліпші. І останнє. Чому про це згадуємо? Пише у своїх спогадах Маланюк. І чому я вам це цитую? Нащо це самобичування? Для того, що без усвідомлення всього цього нема майбутнього. Не будемо воювати, не будемо мати ні України, ні себе. Тому припиняємо ті страшні свари, які стоять зараз в соціальних мережах, і готуємося до вирішального бою. Він буде обов'язково переможний, але тільки тоді, коли кожен з нас стане за цю перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!